Доброго ранку, дорогі друзі! Як завжди у вівторок на головному каналі Української столиці поради лікаря з Євгеном Симонцем. І як завжди ми говоримо про цікаві, актуальні, надзвичайно важливі для нашого суспільства медичні теми. Сьогодні не виключення. Поради лікаря-терапевта влітку. Саме про це ми будемо говорити, тож буде дуже цікаво. Не перемикайте! Дякую, що залишаєтесь з нами. Нагадаю всім, ми працюємо в прямому етері 223-09-71, код Києва 044. Телефонуйте до нас і додзвонюйтесь, бо в нас сьогодні в студії лікар-терапевт Вадим Володимирович Жижера. Доброго ранку. Доброго ранку, шановні українці. Вадиме Володимировичу, перш ніж ми розпочнемо нашу таку величезну тематику, яку ми запланували, хочу привітати всю медичну спільноту, привітати всіх лікарів, медичних сестер, санітарок, всіх, хто працює в медичній галузі. В неділю був День медичного працівника, тож ми вітаємо вас, шановні колеги. Вадиме Володимировичу, хочу запитати вас про літо, про жару, про ті скарги, з якими звертаються до вас пацієнти. Бо зараз, коли температура на дворі кожного дня вище 30 градусів, коли спека неможлива, скажіть, будь ласка, з якими основними скаргами саме до лікаря-терапевта звертаються влітку? Дякую за запитання. Запитання дуже цікаве. Дійсно, до лікаря-терапевта постійно, якщо ви заходите в поліклініку або в приватні медичні центри, ви бачите, що найбільша черга завжди до лікарів-терапевтів, сімейних лікарів. От, на жаль, влітку цих звернень стає не менше, а навпаки стає більше. От. І частіше за все в таку спеку, як оці останні дні в нас, тижні навіть, люди звертаються частіше за все, здається, з такою проблемою, як простудні захворювання. Якщо брати людей похилого віку, то ці люди звертаються частіше з загостреннями хронічних захворювань. Як правило, це серцево-судинна система страждає більше, ендокринна система страждає. От, тому основні скарги, з якими приходять пацієнти, перше, це, я казав, простудні, це кашель, нежить, підвищення температури тіла. Потім на другому місці це підвищення артеріального тиску, головний біль, перебої в роботі серця. От, на третьому місці це висипки можуть бути алергічного генезу або інфекційного генезу. От, оце основні такі три основні причини, коли звертаються влітку до лікарів-терапевтів. Все інше в стандартному плані, як завжди. Вадим Володимирович, скажіть, будь ласка, а звідки простуда? На дворі жара, немає ніяких вірусів, або якщо є, то менша кількість. Звідки вона береться? Ну, віруси є завжди. От, їх не буває такого. Жаль. Да. На жаль, вони є завжди, що влітку, що взимку. От, тому плюс інфекційні захворювання. Річ у тому, що проблема стає у протягах, у кондиціонерах, у вентиляторах. Що таке висока температура навколишнього середовища? До чого вона призводить? Вона призводить до підвищеного теплообміну в нашому організмі. За рахунок чого? За рахунок розширення кровоносних судин. От, у людини, людина починає втрачати рідину за рахунок потовиділення, за рахунок прискореного дихання, прискореного серцебиття. І, як завжди, сечовипускання. От, то за рахунок розширення судин, коли розширюються судини, збільшується проникність цих судин. І, як правило, в ротовій порожнині, в ротоглотці, там дуже гарне кровопостачання. І розширення судин, проникність слизової стає більше. До цього ще додається сухість носових ходів, стає менше
зволоження в носових раковинах стає менше виділення секрету, тому що рідина втрачається іншими шляхами. От, і проникність стає більше, мікротріщини, це призводить до частих простудних захворювань вірусного або інфекційного генезу. На другому місці, на жаль, це більш, мабуть, буде до економічної сфери схилятися. Це економія не в тих речах, де потрібно, економія нашого народу. Нас дивиться величезна кількість українців з усіх регіонів. Розкажіть, на чому є сенс заощаджувати, а де треба все ж таки гостро відноситись і дуже... Дуже добре, що з'явилися кондиціонери. От. Але річ у тому, що кожен електричний прибор, він має якісь свої терміни дії і має проходити профілактичне обстеження і профілактику. От. Це чистка кондиціонерів. На жаль, на сьогоднішній день люди нехтують цими порадами від спеціалістів і не так часто, як потрібно, проводять чистку кондиціонерів. Там фільтри, на яких скопичується пил, а на цьому пилі, на цій пилі скопичуються ті ж самі кліщі, ті ж самі віруси, інфекції, які потім викидуються з першим повітрям в кімнату, в приміщення, де знаходиться людина. Людина розповсюджується, людина починає його вдихати. І знов-таки, вертаючись до того, що я казав, що через носоглотку, ротоглотку інфекція потрапляє в верхні дихальні шляхи, а далі спускається в нижні. І, як правило, люди часто задають мені це питання, приходять лікарю, звідки, як це можна так, що влітку захворіти запаленням легень. А це дуже часте захворювання саме влітку із-за кондиціонерів. Плюс інша порада, що я хочу сказати з приводу кондиціонерів, це різниця температури, яка виставляється в приміщенні і яка на даний час за вікном. Дворі, так? Угу. Так, температура, хочу зразу сказати, не можна різко знижувати температуру. Якщо температура 32 градуси на вулиці, то не треба робити в кімнаті 18 або 16. От, різкі перепади температури, вони призводять до погіршення роботи серцево-судинної системи. Різкий спазм судин, так називаємий колапс. От. Тому температуру треба знижувати повільно. І радять спеціалісти, і я раджу, температуру збільшувати не більше, ніж на 7-10 градусів від навколишнього середовища. Якщо на дворі 32, максимум 22 в кондиціонері. Знижувати максимум 22, а краще 24. Угу. 24-25. І все рівно ж буде прохолодно, буде так, явне відчуття більш так, холоднішого. Так. Тому температура комфорту для людини рахується, це фізіологічно. От, кімнатна температура – це 18-22 градуси. От вам, ми й виставляємо таку саму температуру, як... Вадим Володимирович, скажіть, будь ласка, от ви почали говорити про простуди, і дуже часто чуєш, особливо від батьків, які говорять про своїх дітей, що тільки повернулися з моря і простудилися, або під час перельоту. З чим це пов'язано? Чому теж часто простуди після морів? Ну, по-перше, це ефект акліматизації. Частіше за все. Плюс самі кліматичні умови, в яких відпочивають наші громадяни. Як правило, це південні страни, там більш або більш волого може бути, чим в Україні, або більш сухий клімат. І, як правило, імунна система людини, вона починає підстраюватися під ті умови, в яких знаходиться людина. І якщо людина б знаходилася в інших кліматичних умовах на протязі 2 тижнів, місяця, то організм людини, він би налаштувався на ту природу і звик би до тих умов проживання.
А частіше за все ми купляємо, і наші громадяни купляють тури сімиденні, п'ятиденні, ну, тиждень. От, тиждень і, на морі, і я оздоровився. Я оздоровився. Я вже отримав потрібну кількість вітаміну Д, потрібну кількість інших вітамінів, мінералів. От, і я багато можу... в морі завжди. Да, да, і я вже можу повертатися в рідну неньку Україну і вже з повними силами приступати до роботи і буду віддаватися повністю роботи. На жаль, такого не буває. От. За 7 днів організм людини починає звикати до тих умов проживання, і ви знов вертаєте організм в ті умови, з яких він виїхав. І в організмі людини, ну, простими словами, в імунній системі виходить путаниця. От. І тому частіше за все це призводить до таких простудних захворювань. І так само знов кондиціонери, так само люди не витримують ту спеку, яка там, не витримують ті клімати, вони починають знижувати температуру, пересихання шкіри, пересихання слизової призводить до таких інфекційних процесів, як фарингіти, риносинусити. Частіше за все це верхні дихальні шляхи страждають. Скажіть, будь ласка, от раз ми вже заговорили про моря, про відпустку, завжди згадуються особливості життя країн Середземномор'я, в яких є так звана сієста. Як тільки температура піднімається там вище скількох градусів, десь годині о 12-й, вони зачиняють всі кафе, всі магазини і так далі, і ніхто не працює, всі відпочивають. Враховуючи таку спеку в Україні, можливо, нам теж треба зробити таку сієсту. Скажіть, будь ласка, чи доцільно це в умовах України, і чи правильно роблять ті ж самі там іспанці, португальці, чи греки, чи ще хтось? Так. Це правильно. Це роботодавці розуміють, що працеспроможність їхніх колег або їхніх робітників набагато більше, коли є комфортні умови. Коли ми самі по собі знаємо, да, коли в нас коли підвищується температура навколишнього середовища, ми стаємо млявими, у нас з'являється сонливість, нам хочеться спати. Ми втрачаємо працеспроможність, ходячи то водички попити, то десь в холодне приміщення зайти. От. А якщо людина ще й працює на свіжому повітрі під палаючим сонцем, то це ще гірше. Він стає більш повільніший в своїй роботі або намагається себе захистити, десь сховатися в тінь, зробити там лишній перекур, вибачте, або сходити десь, посидіти в прохолодному приміщенні, сховатися. І тому втрачати час в Європі ніхто не звик. Там кожна година оплачується. Людина за кожну годину, за кожну хвилину отримує гроші. Якщо ці кошти будуть платитися за те, що людина буде сидіти десь в прохолодному місці, невигодно це роботодавцю. Тому вони вирішили, що краще ми зробимо сієсту, що людина попрацює з 8-ї або з 7-ї, з 9-ї ранку до 11-ї, де до 11-ї, де 12-ї, де людина буде повністю віддаватися роботі. От. Потім з 12-ї до 4-ї години – це високий пік стояння сонця, от коли більше за все виділяється ультрафіолетових лучів, променів, вибачайте. От, і з 16-ї години там, до 9-ї, до 8-ї людина буде працювати, уже повністю відпочивши, може й поспавши, може й пересидівши десь в прохолодному приміщенні. От, і більш буде віддаватися роботі, чим цей період з 11 до 16 години. Далі. Як правило, час плине, і в нас, і так само я, і мої колеги, ми ж не молодіємо. У нас з'являються хронічні захворювання.
Тому в такі спекотні дні хронічні захворювання частіше за все загострюються. Знов-таки хочу повторити, це серцево-судинні, внезапні смерті, серцеві, внезапна зупинка серця, загострення бронхолегеневих хронічних хвороб і ендокринних. Вони призводять до погіршення стану організму людини і, на жаль, часто до смертельних випадків на робочих місцях. Я думаю, що наші поради з вами отримують величезну підтримку у суспільства. І якщо таке літо, як зараз, якщо воно буде повторюватись знову і знову, то нам дійсно треба буде приймати всьому українському суспільству навчитись вміти рахувати гроші і приймати рішення, можливо, навіть про сієсту. А чому ні? Клімат змінюється, ми змінюємось. Чому ні? 223-09-71, код Києва 044. Телефонуйте до нас. Ми в прямому етері. Ви можете задати запитання нашому лікарю-експерту Вадиму Володимировичу Жежері. А ми продовжуємо. І, Вадим Володимирович, скажіть, будь ласка, як тільки жарко, як тільки нема чим дихати, духота і так далі, ми завжди п'ємо воду. Для того, щоб хоч якось себе унебезпечити від цієї жари. Скажіть, будь ласка, зараз величезна кількість експертів в лапках, які скрізь, на кожному кутку кричать, води треба пити стільки, води треба пити стільки. Хтось каже 1,5 літри, хтось 2, хтось 3. Скажіть, будь ласка, яка добова норма води, коли її треба пити, якої температури і так далі? Давайте поговоримо про воду. Давайте. По-перше, всі ці експерти, вони з одного боку праві, з іншого боку ні. Розрахувати дозу потрібної води для людини одною цифрою неможливо. Я вам хочу сказати, якщо ви звертались хоч раз до лікаря і бачили звичайні аналізи крові там, або аналізи сечі, да, ви завжди бачите там дві цифри, да? Найнижчу і найбільшу. Завжди є діапазон від і до. Да? Це рахується норма. Що стосується води? Так само люди у нас є. Одна людина важить 50 кілограм, друга людина важить 120 кілограм. Сказати, що цим людям треба випити 2 літра води, Мені здається, це буде неправильно. Випити води з 2 літра з 50-кілограмовій людині і 120-кілограмовій, це так рахувати не можна. Тому вам, шановні українці, вам маленький лайфхак, як собі потрібно розрахувати кількість води на добу. Це дуже просто робиться. Ви множите свою масу тіла на 30 мл рідини. І якщо в середньому вага людини, дорослої людини, в середньому рахується в Україні 70 кг, то помножимо на 30 мл, це виходить 2100. От приблизно 2000 мл або 2 літра води такій людині треба випивати на протязі дня. Хочу слово протягом дня підкреслити, тому що не можна випивати, просто взяти, випити воду, 2 літри випили, і ви себе забезпечили на цілий день. Невеликими ковтками вам потрібно цю воду пити. І бажано не пити багато води на ніч, тому що ніч, вона все-таки це, для сну, да, для відпочинку, а коли ви будете бігати в туалет, все-таки спасибі Господу, що у нас хоч ночі більш-менш прохолодні. Тому ночі не так розходується рідина нашим організмом. Ночі працює тільки нервус вагус, всі інші наші органи і системи сплять. Нагадаю нашим глядачам, ми працюємо в прямому етері 223-09-71. І у нас є телефонний дзвіночок. Доброго ранку. Добрий ранок. Слухаємо вас. Добрий ранок.
Ви знаєте, я оце слухаю і сяю водичкою, сім квасом, і сяю шаурмою, і все время показують, як треба що робити. А якщо треба цей квас запретити і його не пати у таких містах, то це треба робити. Яка це служба, скільки води, шаурма, як подавалася, так і травлять. Як травилися, так і продається. І тільки бачимо, провіряють. Люди добрі, де де ж там вже кінцем, запретить в жару 35 градусів, асфальт плавиться, а він шаурму кормить. Ну де ж ця служба наша, де цей порядок уже буде, так же само з цими квас і так далі. Тому не на спеці, але його продають. Ну чому служба це не робить? Дякую вам за запитання. Дякую вам за запитання, за той меседж. Ми дійсно так само з колегами переймаємось з цього приводу і маємо величезне бажання, щоб наші служби, наші керманичі дійсно звертали увагу саме на це. А ми продовжуємо поради лікаря. І можна я добавлю до цього меседжу? Розумієте, потребу в цій шаурмі, в цих фастфудах, які стоять і відкриваються на кожному кутку, є така фраза: спрос порождає предложення. Да? От якби самі українці нехтували купівлею цієї шаурми або цього хот-догу там в жару, а ходили харчуватися в спеціальні установи, які дійсно контролюються і проводять контроль, харчувалися іменно в таких установах, то і шаурми б ніхто б не виставляв таких вагончиків. Або таку кількість. Або таку кількість. Було б десь. Да. От, тому розумієте, що не все залежить тільки від уряду, ще й залежить від самих мешканців і громадян держави. Дякую, Вадим Володимирович. Дійсно слушне зауваження. І я хочу продовжити стосовно води. Скажіть, будь ласка, от ми визначились, помножити на 30 мл, ми визначились, скільки об'єм цієї води. А тепер питання, а яку воду можна пити? Дуже багато суперечок з цього приводу, бо кажуть, що влітку, коли спека, коли людина багато і часто потіє, вона втрачає сіль. А це говорить про те, що треба пити не звичайну воду, а мінералізовану. Знову ж таки, ще одне питання. Газована вона має бути чи не газована? Розкажіть, будь ласка, нам про це. Да. Ну, всі вивчали свій час в школах, вивчали анатомію, да, поверхнево, но трошки, вивчали, то, да. Так. От, біологію, таких анатомію. Таких мисливо ми більше, да, ми більше. Нам повезло. Інші громадяни менше. От, так я хочу сказати, да, всі ви пам'ятаєте, що людський організм на 80, близько 80% складається з води. Все інше – це мінерали. От. Да, враховуючи, що з потовиділенням ми втрачаємо, можна сказати, не сіль, а взагалі мінерали, от, солі, будемо так казати, мінеральні солі, да, це калій, магній, натрій, фосфор, кальцій, все, що у нас знаходиться в нашому організмі. От, то доречно б і вживати воду таку саму мінералізовану. От. Тому моя порада – обов'язково вода повинна бути мінеральна. От. І звертайте увагу, де на ту воду сама краща вода, де стоїть позначка 2,5-3% мінералізації води. Угу. От. Тобі ж всіх кількість цих мінералів от, там 2,5-3%. Враховуючи те, що пити більш солену воду чи більш лужну воду, я не можу радити, тому що є багато нюансів. Сказати, що от всім треба пити тільки лужну воду, а ні в якому разі не солену. От, тому що є, ще хочу звернутися знов-таки, є хронічні захворювання у людей, яким
якщо у людини, наприклад, атрофічний гастрит, а ми будемо їй давати лужну воду, то ми тільки будемо провокувати це. От, тому тут я ще раз хочу наголосити на тому, що мінералізація повинна бути 2,5-3%. Це мінеральна столова вода. Так, мінеральна столова вода. Вона нейтральна і вона підходить усім мешканцям держави. Скажіть, будь ласка, от зараз просто різноманіття різних солодких газованих напоїв. І особливо молодь дуже часто їх вживає, або, наприклад, солодкий напій з енергетиком. Чи можна їх, якщо можна, то коли? Можливо, тільки на ніч, як в рекламі, чи, можливо, треба і зранку, якщо не прокинувся? Так, багато таких напоїв, деякі з них, крім енергетиків, я люблю такі солодкі напої, теж я їх вживаю. Ну, по-перше, в жару вас ніколи не врятує газована вода, ніяка, не солодка, не сольона, взагалі не врятує, а тільки може спровокувати, знов-таки, хронічні захворювання, гастрити, коліти і так далі. Якщо повноцінна спрага, то звичайна вода. Звичайну, не газовану мінеральну воду. От. Що стосується солодкої води, взагалі не раджу пити солодке в спеку, тому що сама глюкоза, вона теж витягує на себе воду і у вас спрага з'являється ще більше. Після солодкої води, ви якщо випили, то вам ще більше хочеться в подальшому пити, тому що сама молекула глюкози притягує на себе воду, яка знаходиться в не клітин наших, а подальшому, якщо там цієї води мало, то вона внутрішню клітинну рідину починає на себе тягнути. От. І саме основне, знов таки вертаючись, нагадую, під час втрати рідини у людини розширюється, і в спеку у людини розширюються судини. Тому категорично забороняється пити холодну воду. От. Ми любимо, нам здається, що ми в холодильник поставили або в морозилку положили воду, і все, ми будемо утоляти спрагу. Ні, ні в якому разі. Це теж може призвести до, по-перше, до різкого перепаду температури і звуження судин, колапсу, це тромбоутворення для серцево-судинних захворювань, ну і так само проникності інфекційних агентів внутрі нашого організму через кровяне русло. Дякую. 223-09-71, код Києва 044, телефонуйте до нас, і в нас є телефонний дзвіночок. Доброго ранку, ми вас слухаємо. Доброго ранку. Скажіть, будь ласка, ну от ми вживаємо будемо воду, а яка вона повинна бути температура? Якою тепер холодна, або там 26 градусів, або там 36? Дякую. Дякуємо за запитання. Якраз дуже слушне запитання, якраз дякую за запитання. Вода повинна бути кімнатної температури. Це оптимальна температура води, яка утолить спрагу і не буде шкідливо впливати на стан організму людини. Скажіть, будь ласка, дякую за відповідь. Скажіть, будь ласка, от ми звикли до якогось певного маціону, з яким ми кожного дня живемо. І зараз в усій Україні величезна кількість, як казав наш дозвонювач, яток з шаурмою, точно так же величезна кількість різних кафе, ларіочків, яточок таких з кавою. І чи можна в спеку пити каву? Якщо можна, то який її об'єм? І ще про що хотів запитати, про чай. Ми знаємо ще з минулих радянських часів, коли показують Середню Азію, там сидять старішини і зазвичай навіть в спеку п'ють чай. Чи можна його пити теж? І розкажіть нам, будь ласка, про каву і про чай, чи можна ці напої пити? Слушне запитання. Зразу хочу відповісти так. Каву, чай пити можна в спеку.
От. Але не можна зловживати її. Людина може вранці, проснувшись, якщо вона звикла прокидатися з чашкою кави, наприклад, як я, от, я завжди випиваю буквально невеличку чашечку кави зранку. От, хто любить чай, те ж саме можна й пити чай. Але от, я хочу нагадати про те, що чай і кава – це сечогінні рідини. От. Вони знов-таки будуть сприяти виведенню рідини з вашого організму. Ви будете її втрачати знов-таки з потовиділенням, а ще й частіше будете бігати в туалет. От. Тому, якщо ви вже і вживаєте каву, то для того, щоб, або чай, то для того, щоб зменшити втрату рідини, після чашечки чаю або чашки кави обов'язково випийте скляночку води, і це буде сприяти тому, щоб у вас рідина залишилася в вашому організмі. Потім дуже багато, що стосується чаю, люди п'ють, все-таки українці більш люблять чай, в чай додавати цукор. От. І знов-таки я хочу повернутися, що це цукор, це все-таки глюкоза, молекули глюкози, фруктози, які тягнуть на себе воду. От. Тому це буде тільки сприяти підвищеній спрагі, от, і знов-таки вам захочеться пити. Що стосується стран, теплих держав, де чай п'ють, ну, по-перше, вони п'ють чай, частіше за все, це зелений чай, от, це молоді листочки. А, так? Так, і вони п'ють чай без цукру. Але це не врятує, на жаль, від спраги. Все одно вони, потім вони п'ють воду. А нам показують чайні церемонії в них, да, що вони майже цей чай п'ють на кожній зустрічі і в кожному місці. От, там п'ють чай, да, в них є чайні церемонії, але це не так часто, як нам показують. Вадиме Володимировичу, дякую за чудові, гарні поради. Ми зупинимось на коротку рекламну паузу, а далі продовжуємо, буде не менш цікавіше. Залишайтесь з нами на каналі. Вітаю тих глядачів, що щойно приєдналися, і дякую тим, хто залишається з нами. Ми працюємо в прямому етері 223-09-71, код Києва 044, поради лікаря, і в студії лікар-експерт Вадим Володимирович Жижера, лікар-терапевт. Ще раз вас вітаю. Вадим Володимирович, в таку спеку ми вже проговорили і про чи треба с'їсти, чи не треба, яку воду пити, скільки її пити і так далі. Але ми українці, і для більшості звичайних пересічних українців найголовніше – це город і картопля. Так. І цю картоплю треба не тільки посадити, а ще треба і прополоти, треба обгорнути, а потім ще на кінець літа й вибрати. Мало того, величезна кількість професій, пов'язаних з роботою на відкритому середовищі, на повітрі. Скажіть, будь ласка, враховуючи таку спеку, як довго людина без шкоди для свого здоров'я може знаходитись на такому відкритому палючому сонці? Дуже слушне запитання. Зразу хочу сказати, так, українці – це працьовита нація, і городи – це святе, і люди працюють на городах, навіть ті, які мешкають в містах великих, все одно мають дачі, якісь присадибні ділянки, їздять, працюють на цих городах. От. Так от, якщо ви подивитесь, як працює населення, яке мешкає в селах, яке постійно мешкає на землі, от, ви замітите, що вони ніколи не працюють в часи з 11 до 16 години, 17-ї, 16-ї.
в ті часи, коли сонце стає високо і починає палити. Вони роблять якусь іншу роботу по господарству, але не на городі. Але не на відкритому сонці. Вони роблять якусь хатню роботу, готують їсти, там в селі є чим займатися, і вони працюють в інших місцях. От, на жаль, для мешканців великих міст час обмежений перебування на городі, і нам здається, що ми повинні приїхати і за один день зробити все. І, да, і підгорнуть картоплю, і прополоти, і жуків покропити, і все це за один день. Ні, цього робить категорично заборонено. По-перше, це і шкодить і самій рослині, і дуже шкодить здоров'ю людини, яка знаходиться на відкритому сонці. Працювати треба все-таки зранку. От, якщо ви хочете, ви краще встаньте о 7-й годині, вже сонце, вже видно на вулиці, встаньте, попрацюйте до максимум до 11-ї години, це максимум. Потім у вас на дачах є чим займатися, я впевнений в цьому. Займіться якоюсь хатньою роботою, сховайтеся від палючого сонця. От, і поверніться вже ввечері. І це буде і більш сприятливо і вашому організму, і це буде зроблено більш скоріше. Що стосується професій, де люди працюють на вулиці, це шляховики, так, це будівельники, які постійно знаходяться під палючим сонцем. На жаль, сієсти в нас немає. От, і тому їм приходиться працювати так. То єдина порада до роботодавців, до прорабів, до інженерів або до самих людей. Ви все-таки знаєте свої об'єкти, ви їх бачите, який об'єм роботи вам потрібно зробити. Тому велике прохання, розрахуйте, по-перше, так свою роботу, щоб найважча робота була на ранні часи і на більш вечірні часи. Якщо є така можливість, то розплануйте свою роботу так, щоб ви постійно були в затінку, працювали, щоб в цих місцях постійно була тінь, вам буде сприятливіше робити. Якщо цього зробити неможливо, і, на жаль, сієсти ще такі в нас немає, то робіть, будь ласка, кожну годину десь 15-хвилинний перерви, тобі ж сховайтесь самі в тінь, або зайдіть в якесь приміщення, в якому є кондиціонер, або більш прохолодніше, хоча б на 15 минут, щоб випити там води, вмитися, може і поїсти так само. Скажіть, будь ласка, тепловий удар і сонячний удар. Яка клінічна картина, які прояви, щоб люди хоча б орієнтувалися симптоматично, що це таке? І яка перша допомога? Як допомогти людям, якщо сонячний або тепловий удар? Є такі терміни, як тепловий удар, є такий термін, як сонячний удар. Клінічна картина цих двох станів, вона однакова. От, сонячний удар – це коли людина втратила свідомість або почала себе гірше почувати під палючим сонцем. Тепловий удар – це коли людина отримує такий патологічний стан, коли вона може знаходитись і в закритому приміщенні, але в цьому приміщенні висока температура. От. Клінічна картина цих – це, по-перше, це головний біль. Все починається з головного болю. Однаково приблизно, так? Приблизно, так. І при сонячному. Клінічна картина в них однакова. Угу. От, тому це буде головний біль, це може бути нудота з подальшою з блювотою, це може з'явитися погіршення зору, шум в ушах і млявість людини. Запаморочення і свідомість втрачає? Чи да, це вже а подальшому день? Запаморочення і втрата свідомості. Uh-huh. От, що в таких станах треба робити? Ну, по-перше, якщо ви відчули такі стани на собі, перше, що вам потрібно зробити, це охолодити свій організм. Якщо у вас є вода,
От, то ви можете прямо на голову палити собі воду для того, щоб трохи звузились судини. Загальне охолодження. Так, отримати загальне охолодження. І бажано сховатися десь в затінок або в приміщення, в якому прохолодно. Пересидіти цей стан. От, якщо стан не покращується, попросити або самостійно викликати швидку допомогу. І вже лікарі швидкої допомоги наситять вас, ваш організм рідиною для того, щоб вам вернутися до повноцінного життя. Якщо ж ви побачили, що попереду вас людина втратила свідомість, або якщо людина йшла за вами, або це ваш знайомий, втратила свідомість, саме основне, знов-таки, перемістити тіло людини в прохолодну зону. От. Дуже було б непогано накрити її або вологим простирадлом, або вологою тканиною. Або хоча б змочити. Звільнити її від стискаючої одежі обов'язково. І якщо вона без свідомості, але дихає, то викликати швидку допомогу, а людину привести до тями, привести. Зрозуміло, на шатирного спирту ми з собою не носимо кожним. Да? От, то хоча б надавлюванням на больові точки, це за вухами, на верхній губі, ті ж самі пощочини, от, привести до тями, щоб людина могла повноцінно дихати і нормально вдихала повітря. Дякую, це слушне запитання, бо я не впевнений, що кожен пересічний громадянин зможе, отак, як ви розказуєте, швидко надати допомогу. Тому маю надію, що ваші поради стануть в нагоді, якщо, не дай Бог, десь колись станеться щось. Скажіть, будь ласка, ще одне питання, дуже важливе. Українці на роздоріжжі. Кондиціонувати повітря в приміщенні, тобто що краще, кондиціонер чи все ж таки ні, а просто провітрювати там чи звичайний протяг. Навіть їдучи на роботу, дуже часто бачиш, одні машини повністю закриті, інші відкриті, всі вікна опущені, і воно якось там провітрюється. Все ж таки, що краще, сидіти на протягу чи сидіти під кондиціонером? Слушне запитання, і тут у людей, у кожного свій вибір. От, кондиціонування – це дуже добре. От. Але я хочу повернутися до нашого першого, одного з перших запитань. Якщо ви слідкуєте за своїм кондиціонером, так само і в машині. От. Якщо ви його чистите, проводите бактерицидну чистку йому, проводите загальну грубу чистку, тоді слушніше, до речі, кондиціонер. Чому? Бо у кондиціонера є направлення повітря. От. Ви можете направити повітря або на себе, або направити повітря до гори, або, ну, як кажуть, відрегулювати на потік. На ноги, да, і так далі, да, якщо в машині. Так. Потік повітря. І це дуже зручно. Тому кондиціонери – це дуже добре. Що стосується протягів, ну, бачите, як останні дні показують, то не завжди ми їх можемо утворити, ті протяги. По-перше, не завжди буває таке, що таке розміщення вікон і дверей, що ми можемо викликати протяг, так? От, а буває і саме повітря стоїть, і відкриваєш ті вікна, відкриваєш і двері, а воно нічого особливо не міняється від того. Тому, но людина, яка знаходиться на протягу, вона швидше захворіє, або під самим кондиціонером, якщо те ж саме, вона швидше захворіє, чим якщо вона буде уникати прямих потоків повітря. Добре, дякую. Скажіть, будь ласка, ще одне питання, слушне для нас і для наших дозвонювачів, судячи з усього. Харчування в таку спеку. Що краще допомагає? Яку їжу краще їсти? Да. Питання цікаве і дуже часто стикаєшся з тим, що пацієнти в нас кажуть лікарю, я їсти не хочу влітку, так, коли спека в нас. Тому частіше за все люди більше врятовуються тільки водою або напоями. От. Чому так виходить?
Ну, по-перше, коли ми п'ємо воду, ми заповнюємо шлунок і рецептори, які відповідають за насиченість нашого організму, вони знаходяться на верхівці шлунку, вони заповнені водою, і швидше заповнити шлунок водою, чим їжею. От тому і у людини зникає бажання їсти. Об'єм чує, так, рецептор. Об'єм є, все, значить організм ситий. Але, на жаль, це не так. Я хочу всіх попередити. Ми втрачаємо мінерали, але ми так само втрачаємо і вітаміни. Вітаміни ми можемо отримати тільки з їжею. Тому обов'язково треба їсти. Обов'язково ви повинні їсти хоча б 4-5 разів на день. Але це повинні бути невеличкі порції. Обов'язково це потрібно і білкова їжа, обов'язково потрібно і вітамінозована їжа, і жирні кислоти, жири, вуглеводи. Все це потрібно нашому організму. Літом наш організм не стає менше працювати, а навпаки ще більше працює. Тому обов'язково їсти потрібно. І казали греки стародавні колись, що треба їсти, якщо ви їсте м'ясо, то загорніть його в зелень. От. Тому, якщо вам не хочеться більш складних продуктів, таких як м'ясних або рибних, то ви в ці страви ви перемістіть знов таки на ранок. З'їжте зранку кусочок м'яса або кусочок риби, або ввечері кусочок м'яса, кусочок риби. А на протязі дня харчуйтеся овочами, фруктами, салатами, все можливими. От це буде призводити до насичення вашого організму вітамінами і знов таки мінералами. Вадим Володимирович, я вам дуже дякую за гарну, чудову, насичену розповідь. І мені здається, що ми сьогодні дійсно виконали наше завдання і підтвердили нашу назву «Поради лікаря». З вами був Євген Симонець і наш спікер Вадим Жижера. Ми зустрінемося з вами наступного вівторка. Буде не менш цікавіше. Залишайте на нашому каналі і будьте здорові!